Еден Азар вирішив закінчити кар'єру футболіста. Звісно, ви можете сказати, що він її закінчив, коли перейшов до Мадридського Реалу, але цього разу, здається, остаточно Бельгія збирається повісити буци на цвях. Друзі, з вами канал «Футбол на дивані». Підпишіться на канал і давайте розбирати цю новину. Погнали! Як відомо, Мадридський Реал розірвав контракти з Еденом Азаром, виплатив бельгійцю частину зарплатні за останній сезон, забрав в нього сьомий номер та віддав Вінісіусу, і тепер Азар перебуває у статусі вільного агента. Гравцю 32 роки, і, як виявляється, він абсолютно нікому не потрібен. Повернення до Челсі неможливе, тому що там вінгерів просто можна консервувати, а про інші клуби у Європі зовсім нічого і не чутно. Більш того, преса спочатку відправляла Азара до Сполучених Штатів або до Саудівської Аравії. Але, як виявляється, Штати зараз заполучили Месі, і зірка типу Азара їм навряд чи потрібна. Та й не потягнуть. Ліга МЛС не потягне ще одного такого важкого контракту. Ну а саудити, які зараз платять по 100 мільйонів просто кожному гравцю, Бензема, Канте, можливо, Серхіо Рамос поїде до Еміратів, навіть вони розуміють, що купувати футболіста просто за ім'я їм не потрібно. Вони хочуть популяризувати футбол у своїй країні, вони хочуть таким чином привабити країну і здобути право на проведення чемпіонату світу 2030. А футболіст, який просто буде сидіти на лаві запасних із бургером у руках, їм не потрібен. Уявіть собі, один з найкращих футболістів світу, футболіст, який визнавався найкращим гравцем англійської прем'єр-ліги, футболіст, який за дриблінгом конкурував із самим Месі, футболіст, який реально претендував на звання найкращого у світі, боровся за золотий м'яч, у віці 32 років розриває контракт із Мадридським Реалом і абсолютно нікому не потрібен. Ну, тобто, навіть Гарет Бейл зміг поїхати до Сполучених Штатів. Азар наразі не потрібен нікому. Його пост у Твіттері досить незрозумілий, він такий розпливчатий. З одного боку, Азар каже про те, що він 2-3 роки вже не грає у футбол. І що він хотів би ще пограти, в нього є сили. З іншого ж він каже, що хоче поїхати із сім'єю на відпочинок і відпочити. Ти відпочивав три роки. І зараз ти кажеш, я на 2-3 тижні хочу поїхати відпочити. Ну, якось це не клеїться. Це єдиним виправданням цього я бачу те, що Еден Азар просто не знає, що йому робити. Агент, мабуть, каже, що він нікому не потрібен, контрактів немає, і аби преса на декілька тижнів в нього нічого не питала, він ось виклав такий пост. На 2-3 тижні я їду відпочивати, а вже потім буду думати про своє майбутнє. Але насправді це виглядає саме так. Еден Азар не потрібен жодному клубу світу. Китайської суперліги вже не існує. Поїхати до Японії, як це робив Ін'єста, в нього також не вийде, тому що там також потрібно грати у футбол. Тобто Гарет Бейл, коли грав за Мадридський Реал, усі бачили, що він може ще щось дати футболу. Тоттенхем, коли брав його у оренду, розумів, що Тоттенхем, граючи за збірну Уельсу, показує досить класний футбол. Він є лідером збірної Уельсу. І Тоттенхем намагався повернути його форму. І частково навіть це вдалося. У МЛС, коли переходив Гарет Бейл, також всі розуміли, що, по-перше, це світова зірка, Штатам потрібен був цей футболіст. І він там свої декілька місяців зіграв нормально. Він готувався, знову ж таки, до чемпіонату світу, тому всі розуміли, що він буде грати у футбол. Про Едена Азара такого сказати не можна. Еден Азар не буде грати у футбол. Еден Азар буде сидіти, отримувати зарплатню. Ну, тобто, якщо чесно, мені дуже шкода, що один із найкращих дріблерів, один із таких яскравих футболістів,
так занапастив свою кар'єру, що останні 3 роки він вже не футболіст. Хоча і виграв Лігу Чемпіонів із Мадридським Реалом, але всі ми розуміємо, що там заслуги Азара зовсім немає. Ну, тобто, навіть сумно якось. Друзі, як ви вважаєте, чи закінчить кар'єру Еден Азар вже цього літа, або ще сезончик-два пограє у якій-небудь несерйозній лізі? Напишіть про це у коментарях, обов'язково, мені цікава ваша думка, я хочу почитати. Ну і звісно, обов'язково подивіться інші відео на каналі, наприклад, про те, як Україна героїчно переграла Македонію, чи про те, як Андрій Ярмоленко збирається повернутися до київського «Динамо» і зайняти там пост спортивного директора. На цьому в мене все. Любіть футбол, на все добре.